У Державному архіві Тернопільської області вже стало доброю традицією щороку напередодні Великодня відкривати виставку авторських ікон відомого майстра з іконопису, нашого земляка Володимира Шерстія. Іконописець вже й сам не пригадує, скільки часу пише ікони, та й не бере за мету рахувати роки. Свої роботи Володимир Шерстій також не рахує, хоч і зробити це нелегко. Багато його ікон прикрашають храми, а також приватні колекції у цілому світі. Перша виставка моя була це в Латинській Америці, це в Бразилії, а потім вже в нас на Україні. Ну і от минулого року моя ікона була звідси з Тернополя, була завезена до Папи Римського Венедикта, була вручена йому. Я цим горджуся, звичайно. Ну це вже там того папи, ну думаю, надіюся, що і в цього буде моя ікона. Написання ікони – процес складний і недешевий, розповідає Володимир Шерстій. Та найголовніше – до роботи насамперед потрібно готуватись духовно. Кожен день іконописець розпочинає і закінчує молитвою. Коли я починаю працювати, я не завжди можу писати ікону. Коли я вже відчуваю, що я готовий писати ікону, я сідаю писати. А якщо не готовий, я просто не можу себе заставити і нічого, бо тому що воно просто не вийде так, як потрібно, а просто потім треба буде переробляти. Через то я говорю, що як воно все-таки ручна робота – це є ручна робота, це є свій вклад душі, це ж сама молитва, що надихає, і той ж саме Господь Бог, що, напевно, що допомагає в роботі. Побачити виставку авторських ікон Володимира Шерстія відвідувачі Державного обласного архіву можуть протягом місяця.